та надією спостерігаємо за подіями у нашій країні. Про ситуацію у Криму та інші значимі моменти тижня говоримо сьогодні. Вітаю! Увага всього світу залишається прикутою до України. Більше тижня в облозі російських армійців військові частини Криму та штаб військово-морських сил. Озброєні люди заблокували стратегічні об'єкти у Перевальному, Новоозерному, Новофедорівці, Феодосії, Бахчисараї, Євпаторії, Севастополі. Також російські судна перегородили вихід із Севастопольської бухти кораблям «Тернопіль» та «Славутич». У Стрілецькій заблоковані 4 українські кораблі та підводний човен. Ну а на вході до озера Донузлав росіяни затопили списаний корвет «Очаків», який належить Чорноморському флоту, та водолазне судно. Через це бухта заблокована, як кажуть експерти, на невизначений час. Тепер вийти в море кораблі української південної військово-морської бази не зможуть. Нагадаємо, там знаходиться і наш корвет «Вінниця». Заблокованими залишаються аеропорт Бельбек у Севастополі і військовий аеродром Кіровське. Останні російські солдати захопили 28 лютого. Злітно-посадочну смугу перегородили літаком, розтрощили обладнання для керування польотами, обрізали зв'язок. Таке повідомлення надійшло з військової частини А-0156. Ну а бійці Севастопольської бригади тактичної авіації у вівторок повернули контроль над аеропортом Бельбек. Нагадаємо, 27 лютого ближче до опівночі на литовище Бельбек заїхало більше десятка вантажівок та кілька БТРів. Люди в касках, бронежилетах та зі зброєю переконували, вони протистоятимуть бойовикам, які начебто мають тут приземлитись. У вівторок зранку українським військовим увірвався терпець. Вони рушили на російських спеців з одними лише прапорами та впевненими поглядами. Ми хазяїни! Раз, два, три! А вы что, сами не думаете? Вы же граждане тоже, у вас семьи. Попри те, що зелені чоловічки захоплюють частини і оборонні об'єкти, протистояти їм українські військові продовжують мирно. За даними прикордонників, на території півострова знаходиться більше 30 тисяч російських солдатів з тих підрозділів, які не мають права перебувати на українській території. В цей час уряд Федерації твердить, військові, які були у Криму, вже повернулись з навчань, інших на півострові немає. Фотографії техніки з російськими номерами та відео зізнання солдатів у камуфляжі без розпізнавальних знаків називають провокацією. Втім, переконатись у цьому не можуть ані вітчизняні, ані міжнародні експерти. В суботу військові спостерігачі ОБСЄ 4 рази намагались здолати блокпости на в'їзді до Криму, але не змогли. Люди в одностроях зустрічали їх чергами з автоматів Калашникова, пущених в повітря. Після невдалих спроб експерти повернули на Херсон. В цей же день в Криму побили групу українських та іноземних журналістів. Отримав на горіхи і фотокор російського видання. Це трапилось, коли медійники намагались відзняти момент захоплення невідомими військової частини. Ну ти на ушов, б***ь! Чого ти їм знімаєш? Я не знімаю. Пішов на***, отсюда! Що таке, б***ь? А? Що знімаєм, не знімаю. Что снимаем? Удостоверение покажи, командир, а? Я тебе покажу удостоверение. Ну а на 16 березня парламент Криму призначив референдум. На нього виносять два питання. Щоправда, жодне не передбачає іншого, як приєднання Криму до Росії. І навіть не чекаючи результатів, самопроголошений уряд півострова вже попросив Кремль розпочати відповідну процедуру. Держдума Росії пообіцяла зробити це у найближчі дні. В свою чергу, нове керівництво України намагається залагодити ситуацію переговорами. Водночас запевняє Збройні сили у бойовій готовності. Підрушницю підняли сухопутні війська, що дислокуються у Житомирі. Солдати 95-ї аеромобільної бригади тренуються щодня. Тут службу проходять виключно контрактники. Майже всі мають досвід миротворчих операцій.
На контрольно-пропускному пункті блокпости із бронетранспортерами. Патрулі зі зброєю та у бронежилетах контролюють периметр військового містечка. Зі строковиками у 95-й аеромобільній бригаді попрощалися минулої осені. Тут служать виключно контрактники. Конкурс – 4 юнака на місце. Не потрібно вже нікого просити, нікого не потрібно заставляти. Всі люди прийшли сюди добровільно, всі люди знають, навіщо вони сюди прийшли, вони готові виконувати свій громадянський, військовий і конституційний обов'язок. 11 місяців на рік тут іде бойова підготовка. Що саме відпрацьовують, військові тримають у секреті. Втім, запевняють, в силі дати відсіч усім видам сучасних загроз. Кожен робочий день починається з часу фізичної підготовки, це 50 хвилин, згідно графіку. Підрозділи відпрацьовують питання прискореного пересування, це біг на різноманітній відстані, питання рукопашного бою, питання силової підготовки, згідно графіку. Крім того, раз на тиждень проводиться марш-кидок на відстань 5 кілометрів. Крім того, всі переміщення на полігони для виконання навчально-бойових завдань, це піший марш на відстань від 12 до 18 кілометрів. Специфіка бойового застосування десантних підрозділів полягає у виконанні завдання в тилу ворога. Мова йде про ведення десантно-штурмових і аеромобільних дій. Наші солдати беруть участь у навчаннях не лише на території України, а й за її межами. Я служу в 13-му мембатальйоні вже 14 рік. Виконую миротворчі місії Косово, Ірак. Майже всі військовослужбовці нашої бригади мають досвід спілкування з військовослужбовцями і спільне виконання завдань з військовослужбовцями Збройних сил інших країн світу. Ми маємо досвід міжнародних навчань. Штаб бригади повністю інтегрований і готовий працювати у складі штабів національних, в тому числі і армій провідних країн світу. Особовий склад 95-ки перебуває у повній бойовій готовності. Стосується це усіх десантних частин українського війська, кажуть командири. Звісно, рідні військовослужбовці хвилюються, але розуміють, що відповісти на ворожі зазіхання – обов'язок їхнього чоловіка, батька, сина. Мама, звичайно, новини дивиться, переживає, але на все добре, нічого такого не відбувається. Саме у цій частині служив Герой України молодший сержант Василь Мельник, який у листопаді 2002 року ціною свого життя врятував парашутиста під час десантування. Пам'ятаючи його подвиг, військовослужбовці 95-ї бригади за будь-яких умов готові відстоювати честь блакитного берета та України. Тим часом на захід та центр України масово їдуть біженці з Криму, зокрема і до Вінниці. Дві родини уже приютили в місті, вони проживають у гуртожитку. Готові надати притулок матерям з дітьми і вінницькі родини. Оксана Мельник – одна з перших прийняла рішення прихистити матерів з дітьми з Криму. Каже, думала недовго і не головою, а серцем, незважаючи на те, що у самої двоє маленьких дітей. У Мельників три кімнати. Одну вже підготували для біженців. Якщо розкласти диван, каже жінка, буде три спальних місця. На стіні вітальні красується державний прапор «Дякуємо за майбутнє». Його Оксана зробила разом зі своєю старшою дочкою. Я думаю, що вони не даремно померли, тому що нам треба зберегти це життя і життя кримських дітей, тому що в мене, знаєте, такий заклик до матерів, щоб вони не чекали, поки почнеться війна. Дай Боже, щоб вона не почалася. Я закликаю їх зберегти життя вже дітей і, так сказати, вже тікати звідти. Оксана говорить, що зможе знайти місце щонайменше для трьох родин з півдня. Одну поселить в будинку за містом, ще одна поміститься в квартирі. А це в нас дитяча. Ось, бачите, іграшок у нас багато, тому що до нас приходять діти гратися в гості. Ось, а це дитяче ліжечко до трьох років. Ми можемо пустити його і дитина, думаю, до восьми також можна спати, якщо немає де. Ось, а тут спить старша дочка, вона теж чекає гості в свою кімнату. Готова поділитися своїм житлом і вінничанка Валентина Ткачук. У разі необхідності переїде з чоловіком до батьків у Літин. А квартиру, що винаймають, тимчасово віддадуть гостям. Власне, ця жінка і є ініціатором запрошень. Вона голова громадської організації «Територія мам». Ми хочемо показати Вінниці, Україні, кримчанам, росіянам, що ми єдині, ми за мир. І що головне для мами? Для мами головне, щоб її дитина була здорова і щоб вона жила в мирі і спокої. Своє звернення до вінничанок допомогти матерям з Криму Валентина розмістила в соцмережі в групі «Території мам». Відгукнулися хто просто навіть добрим словом, що я б з задоволенням, але, на жаль, немає можливості, але можу допомогти грошима, можу допомогти.
допомогти їжею, можуть допомогти всім, чим буде, що буде треба. Про можливий приїзд біженців з Криму активні мами повідомили Вінницький штаб самооборони. Також в інтернеті з'явилась ініціативна група, де реєструються люди, які готові надати біженцям житло. Адреса krim.sos@gmail.com. Так. І люди пишуть контакти, пишуть, скільки сімей, яка область, тому що, я так розумію, кримчани, можливо, хочуть вибирати, чи поближче до Львова. Ну, знаєте, я ж не знаю, хто куди хоче. Можливо, хтось якусь область хоче, чи родичі в когось є. І скільки там вже повідомлень, ви не можете сказати? Там повідомлень було десь 5000. На сьогодні 7 вінницьких родин чекають на приїзд кримських матерів з дітворою. Поділитися готові усім, але зізнаються, хотіли б, аби не довелось, аби в Україні знову всі жили спокійно. За мир і спокій в Україні моляться православні християни під час посту. Він розпочався у понеділок і триватиме до Великодня. Це найсуворіший та найтриваліший з усіх постів у році. Окрім обмежень в їжі, в цей час віряни очищаються духовно. Це період покаяння та молитви за себе, а цьогоріч ще й за батьківщину. Сьогодні в їдальні міськвиконкому особливою популярністю користуються овочеві салати та гарніри. А от м'ясні страви здебільшого – ні, дякую. Люди від них відмовляються. Православних християн почався Великий піст. Догодити клієнтам та підлаштуватись під кожного намагаються сьогодні кухарі. Звичайне меню у різноманітнили пісними стравами. Супи та борщі від сьогодні виключно на олії. Крок, зізнаються, виправданий, все розходиться на ура. Готуємо пісні салати, які заправляються олією. Також ми стараємося готувати гарніри, які також заправляються олією. Перші страви, тому що на даний час дуже багато людей постять. Ми стараємося підлаштуватися до їхнього меню. Постити потрібно вміти, говорять медики. Не рекомендують відмовлятись від м'яса та риби хворим, вагітним, жінкам, які годують немовлят та дітям. Якщо ви все ж вирішили постити, слід урізноманітнити свій раціон. Замість тваринних білків вживати рослинні. В яких продуктах харчування саме більше є білків? Це такі як боби будь-які, і фасоля, і нут, і горох. Це обов'язково до раціону повинні входити оріхи. Там теж багато є і білків, і ненасичених жирних кислот. Тобто їжа повинна бути різноманітна. Тобто вона не повинна бути, наприклад, ми сидимо на картоплі і на хлібові, і на все. Тобто повинні бути і фрукти, і овочі. Піст, в першу чергу, це духовне очищення, говорять священники. Ті, хто за станом здоров'я не може його дотримуватись в їжі, повинні провести ці 48 днів посту в молитві. Православні згадують земне життя Ісуса Христа, Його страждання та смерть. Ми отримали благословення додати до своєї молитовного правила катехізму або частинку уривок з псалтирі, з спеціальної молитви про спокій, про мир в нашій країні, з огляду на те, що продовжується нестабільність така. Так що цей піст у нас поєднаний на молитву за себе, з молитвою за державу, за церкву, за всіх наших громадян. Піст – це очищення йде душі твоєї. Не сваритися зі всіма, ні з ким постаратися не сваритися. Простити. Вчора була прощена неділя, треба було попросити прощення навіть в тих, хто нас обидив. Я стараюсь в це час просити прощення гріхів у Бога, у близьких, зробити щось добре, помолитися, покаятися. Ну, звісно, очистити тіло постом і з достоїнством зустрітити Пасху Господню. Найсуворіший піст року накладає безальтернативне табу на алкоголь, плотські утіхи навіть у подружньому житті. Також слід утримуватись від розваг та веселощів. І головне – стримувати язик від злих слів, а думки – від брудних помислів. Без бою, але зі скандалом. На цьому тижні став до роботи новий губернатор. Вінниччину очолив Анатолій Олійник. Донедавна він керував Томашпільською районною радою. Його представили на позачерговій сесії. Втім, однопартійцям по батьківщині кандидатура не сподобалась. Вінниччина має нового очільника. Указ про його призначення 2 березня підписав ВО президента Олександр Турчинов. Губернатором Вінницької області став Анатолій Олійник.
Анатолій Олійник народився у селі Вила Томашпільського району. Освіта вища. До призначення головою облдержадміністрації очолював Томашпільську районну раду. 3 роки судився з представниками партії регіонів, які намагалися довести незаконність обрання його головою райради. 3 місяці тому отримав рішення апеляційного суду, що він легітимний голова. Представляти нового губернатора в понеділок до Вінниці приїхав її колишній мер, а нині віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Всі органи державної влади використовують всі наявні механізми для стабілізації ситуації, для пошуку політичними засобами виходу з цієї ситуації, яка склалась. І можу сказати, що ми надзвичайно оптимістично дивимося на завершення тієї проблеми, яка є в нашій країні. Втім, з призначенням Анатолія Олійника погодились не всі. Своє «ні» новому очільнику області висловили вінницькі однопартійці Турчинова. Я представляю партійну організацію «Батьківщина». З нами ця кандидатура не узгоджувалась так, як і ваша кандидатура не узгоджувалась. І тому ми проти. Цієї кандидатури. Вже за годину на позачерговій сесії облради проти Анатолія Олійника виступили і представники Вінницького майдану. Ми вважаємо, що цим уряд і влада порушує домовленості. І таким чином ми будемо звертатися до Турчинова з проханням, щоб кандидатуру губернатора переглянули і узгодили з Майданом. На захист нового губернатора встали ті, хто мав нагоду з ним працювати. Коли я скажу сьогодні за Анатолія Дмитровича, який працював в адміністрації 5 років, де весь Томашпіль за нього без виключення. І сьогодні при цій складній владі нашого узурпатора Януковича, де всі поскидали голови та посхиляли і працювали на нього, боялися, трусилися, він став опозиційним головою районної ради Томашпіля. Сам голова облдержадміністрації зазначив, що критика на його адресу лише стимулює до роботи. Переконує, він добре знається на проблемах і потребах районів і робитиме все, аби стабілізувати ситуацію у регіоні та Україні в цілому. Якщо я щось буду робити не так, підправляйте, в тому числі громадські організації, в тому числі громадськість. Я відкритий, я компромісний. Я розумію те, що люди повинні навіть, не можуть, а повинні мати іншу точку зору. Серед першочергових завдань новий губернатор називає вирішення проблем із тепло- та газопостачанням районів. Не виключає кадрові зміни, але каже, що робитиме усе у рамках чинного законодавства, без порушення прав та гідності інших людей. Ситуація на вулицях міста стабілізувалась. У цьому запевняють правоохоронці. Від початку тижня вони виходять на патрулювання в посиленому складі. В наряді міліціонери, солдати внутрішніх військ за потреби надзвичайники. Підстраховують патрулі автомайданівці разом з воїнами-афганцями. 20-та година – хол міської ради. На нічне патрулювання тут зібрались автомайданівці. 2 годинами раніше на прочісування вулиць вийшло понад 150 правоохоронців. Після короткого інструктажу та розподілення маршруту активісти виїжджають на варту. Ми сідаємо в машину до Віталія Павловського. У таких чергуваннях він проводить майже 3 тижні. Окрім порядку у нічний час, разом з однодумцями слідкує і за діями правоохоронців. Нас патрулює в середньому приблизно 3-4 екіпажа кожного вечора. І в кожному екіпажі 3-4 чоловіка, в кожному екіпажі відеокамера, яка фіксує наше спілкування, якщо якась є проблема. Ми виїжджаємо по сигналу або нам телефонують на наш телефон «Автомайдан СОС». По раціях зв'язок тримають із патрулями міліції та ДАІ. Через півгодини з моменту виїзду отримали перший виклик про розбій на вулиці Стельмаха. Я зрозумів, то ми виїжджаємо. На місці компанія молодиків у дуже веселому настрої і 3 наряди правоохоронців. Виклик виявився хибним. Війшли, подивилися, вже попитали, що як положено, і немає нічого там немає. На камеру міліціонери не говорять, свої обов'язки виконують, а перед об'єктивом просто ніяковіють. Їдемо далі. За словами Віталія, більшість нічних викликів пов'язані з людьми на підпитку. Коли ми виїжджали на Тернгородського,
молодежь позволила собі відпочивати, випити гарно. І прийняли рішення зупиняти автомобілі, таксі, транспортні, маршрутні транспортні засоби для того, щоб зробити досмотр, чи немає там тітушок. Ті машини, які ігнорували, це вони били ногами, руками в них, по дзеркалах і так далі. Ці докази всі вже є працівників міліції, по цьому питанню вже ведеться слідство. Саме з вулиці Тарнагродського надійшов наступний виклик. Тут патруль міліції знову наштовхнувся на паяків. Людина трошки випила, ви бачите, що вона не розмовляє. Хто? То вона хвора. Дізналися в нього, що він живе на Боженова. Зараз думаємо ілі в маршрутку посадити, якщо він себе буде істинно адекватно вести. А якщо ні, то думаю визвати скору. А як взагалі громадяни, вінничани ставляться до вашої роботи? Нормально? Є якісь образи в вашу сторону? Чи підтримують, допомагають? Нормально, підтримують. На нічній варті стоять і інспектори ДАІ. Менше порушують вже, гаразд менше. Хлопці допомагають, з Автомайдану нам трошки теж. Самооборона з нами є, активісти, громадськість з нами працює. Так само з нами по дві людини в екіпаж садять, по два чоловіки. І громадськість теж допомагають. Якщо людина десь щось не згодна або конфліктує, то люди, народ теж допомагають. Спокій у Вінниці, попри напружену ситуацію в країні, заслуга правоохоронців та громадських активістів, переконане подружжя Ткаченко. Нічне патрулювання вважають необхідністю. Це дуже добре. Патріотизм відчувається, що молодь любить свою країну, любить своє місто, і це дуже приємно для нас. Про те, що вночі на вулицях стало спокійніше, кажуть і таксисти. Ніяких движень нет. Допустим, каких-то там противоправних или ще что-нибудь. Так що все нормально. На годиннику 23:37 наша знімальна група провела близько 4 годин з нічним патрулем Вінниці і присвідчила, що спокій городян і справді надійно оберігається. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал Віта. Сьогодні Україна відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. До цього дня у Вінниці нарешті розв'язали багаторічну проблему, що час від часу збурювала громаду. На Майдані біля музеїв, який назвали на честь Кобзаря, встановили скульптурну композицію. Її відкрили 9 березня. Цей знаковий для громади проект реалізували благодійні фонди «Велика родина» і «Подільська громада». Перший подарував місту проект пам'ятника, а другий не лише ініціював, але й зібрав кошти для виготовлення скульптури. І ще один ювілей цього тижня – 25 років від народження Чіпа і Дейла, героїв одного з найпопулярніших мультиків минулого століття. Пам'ятаю, коли по телевізору показували маленьких рятівників, двори пустіли. Усі ми з нетерпінням чекали вихідних, аби з улюбленими героями поринути у чергову пригоду. Роки пройшли, ми подорослішали, але дехто й донині захоплюється потішними бурундучками. Слишком часто біда стучиться в двері. Варто було лишень зазвучати першим нотам цієї пісні, як дітвора просто прилипала до телевізорів. Бо то ж був час мультсеріалу «Чіп та Дейл поспішають на допомогу». На початку 90-х він був чи не найпопулярнішим. Радянські глядачі просто закохались у двох відважних бурундучків та їхню команду. Ми тут, внизу! Ми храбрі спасателі! Точно! Тепер тебе недовго торчатись! Вот этого я и боюсь. Осторожнее! Одно неверное движение, и все опрокинется! Сьогодні мультяшним звірятам виповнилось 25. Саме стільки років, як серіал випустила в прокат студія Волта Діснея. Автори ідеї – Алан Заслов і Тед Стоун. Першу серію американська дітвора побачила 5 березня 1989 року. На українському телебаченні мультик з'явився в 91-му. Нині маленький глядач з Чіпом та Дейлом майже не знайомі. Віддає перевагу іншим, більш сучасним героям. А от у старшого покоління згадка про бурундучків викликає посмішку. Слухайте, це класний мультик, я на ньому виріс. Там ця мелодія така була, чіп-чіп-чіп-чіп, Дейл. Так, класний, я дуже любив цей мультик, справді. Хто там був? Хто-то був миш ще один большой був, була пчолка якась, щось таке було. Як їх звати, не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Гаєчка. Ще? Оцей, такий толстенький, як його звали? Вжик. Ні, вжик то був. Вжик – це муха була, вжик, а толстенький? Рокфор, цей сирлів був такий класний. А хто там головні герої, окрім Чіпа і Дейла, пам'ятаєш? Ой, нікого. Я дивлюсь Вольтик, Тобі, Джері.
А мама, пам'ятає мультфільм? А Чіп і Дейл у нас про що було? Ну, два бурундучка. Да, помню, класно. Да. Там это, как ее, гаечка, девочка была. Чипу повезло с Дейлом, а Дейлу повезло с Чипом. Вот надо, чтобы нам так всех повезло. Да. Они помогают людям, вот что самое главное. У 90-ті мультфільм став настільки популярним, що на його основі створили комп'ютерну гру. Виявляється, у комп'ютерних Чіпа і Дейла прихильників не поменшало. Ведучому ранкового шоу «Світанок» Максимові Никитенко вже 27. Але то не завадило спеціально для епохальної мультяшки придбати приставку. Коли ніхто не бачить, телеведучий грає в Дейла. Як тільки я купив приставку, в перший день я за нею просидів 5 часов. Я пройшов Чіп і Дейла 2 рази за вечір. Просто потому что было настолько вот как-то интересно, и в любом случае, мне кажется, что нужно вспоминать то, что было в детстве. Я помню, мама всегда ходила на 8 на работу, а в 8-10 у меня уже был товарищ, который стоял под подъездом на 4-м этаже, мама выходила с 3-го, спускалась на работу, он спускался с 4-го, звонил в дверь, и мы до часу дня, пока не нужно было идти в школу, мы ходили на вторую смену, мы играли в приставку. І коли вже говорити на чистоту, то свого часу і я за грою Чіпа та Дейла проводила більшу частину свого вільного часу. І не можна сказати, що тоді я була такою вже й маленькою. З днем народження тебе, любий мультику. Максиме, відпусти мене. Спасибі. Ой. На цій веселій ноті завершуємо випуск. Хочу привітати усіх наших глядачок зі святом жіночності та краси. Весняного усім настрою, сподіваюсь, наступний тиждень принесе нам не тільки сонячну погоду, а й мир та спокій. Давайте берегти один одного.